Очікування перемоги, звичайно. Привезла сина, зробила йому сюрприз. Перший раз в такому місті. Були в Дніпрі на матчах, але це давно було. Так що зараз чекаємо на перемогу, звичайно. Тільки перемога. З рахунком 2-0. 3-1. Слава Україні! Героям слава! First of all, it's a great, amazing result. That's what we wanted. That's the most important thing. But also, it's a massive thanks to Andre Tata for everything what he has done for the national team. You know, it was a pleasure to play with him during all these years. And the another important thing is that we didn't concede a goal for him, so that's good. Yeah. Just, тому що це велика родина, яка розуміла, який для мене важливий цей матч, і вони дуже добре підготувалися. Я дякую хлопцям, що подарували перемогу всій Україні. Україна! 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 Такий рахунок, такий важливий матч і такі важливі очки. Дуже, коли був забитий перший гол, у нас була дуже, ну, дуже великі емоції, а коли вже, ну, кінець і третій залетів, то ми вже були такі раді настільки, що ми вже не знали, що куди діватися. Емоції зашкалювали.